Індустріальний суд Дніпропетровська випустив під заставу екс-голову Зачепилівської райради Олега Токаря. Винуватця резонансної аварії на проспекті Правди, в якій загинув 51-річний чоловік. Сьогодні адвокат обвинувачуваного подав клопотання про зміну запобіжного заходу. Суд ухвалив рішення випустити Токаря під заставу. При цьому журналістам не вдалося побувати на засіданні, оскільки ЗМІ повідомили, що розгляд почнеться о 14-й, але відбувся він об 11-й. Суддя зачитала своє рішення і швидко вбіжала в свій кабінет. Ми навіть не встигли, ні вопросу, ні кажуть, нічого. Вона зачитала і пуля вилетіла.